На продовження екологічної теми будемо спілкуватися із гостем нашої студії, заступник директора із питань екології КП «Центр екологічного моніторингу» Дніпропетровської обласної ради Олексій Ангурець. Доброго вечора нашому гостю. Давайте почнемо з вашої відповіді на питання, чи екологічний Дніпро сьогодні? І місто Дніпро, і область достатньо антропогенна навантажена територія, тобто ми маємо великий такий тягар, великий тиск екологічних проблем. Це склалося, можна сказати, вже майже сторіччя тому, і ми досі всі ці проблеми розгрібаємо, так би мовити. І ще будемо розгрібати багато років, десятків років, скільки? Це залежить від багатьох факторів, можна і довго розгрібати, проте сучасна ситуація по зміни, я вважаю, що головним питанням для цього потрібна зміна взагалі економічної парадігми в країні і в області також. Коли ми відмовимося від такого хижацького використання природних ресурсів і оберемо нові моделі економічні, зараз багато на чому можна заробляти, і не тільки на промисловості. Це не можна зробити за один день, і це головне змінити, по-перше, це змінити у мисленні, а потім вже і реалізувати на практиці. Як допомагає реалізації цього питання? Я знаю, що існує в обласній раді така програма комплексна екологічної безпеки та запобігання змінам клімату. Так. Як вона просувається, чи допомагає питанню? Я хочу сказати, що особливістю цієї програми, що це перша програма, куди були занесені показники, по яким можна оцінювати. І кожного року йде оцінка виконання цієї програми. В програмі там закладені певні заходи, в тому числі і більшої навіть частини зафінансування самих підприємств-забруднювачів. І ми зараз відслідковуємо, це не абсолютно, але певним чином ми можемо бачити успішність цих заходів. Тобто зменшились викиди у воді, у повітрі чи ні, дещо збільшилося. Тобто це вже є із цифрами, можна бачити. Зменшилися чи збільшилися? Чи там зменшилися, а там збільшилися? Якщо аналізувати останні 2-3 роки, то ми бачимо часткове зменшення валових викидів у повітря. Інколи в певні проміжки є збільшення викидів у воду. Це залежить більшою мірою від активності підприємства. От, наприклад, та ж сама сумно відома у нас Придніпровська ТЕС. Так. Коли підприємство працює, звісно, це суттєві викиди. Якщо вона зупиняється по тим чи іншим причинам, наприклад, в 2015 році вона практично півроку стояла. Звісно, це суттєво зменшили викиди. Чистіше стало. Так, да. Хоча, знов-таки, наскільки це гарно чи погано для економіки, це інше питання, проте з екологічної точки зору це результат, який ми відразу бачимо. Угу. А найбільше, ми можемо назвати найбільші забруднювачі підприємства у регіоні? Вони відомі, ми промисловий регіон, тобто, якщо казати про Дніпро, то це металургійні заводи, безумовно, це енергетичні заводи, такі як Придніпровська ТЕС, це Криворізька ТЕС, якщо казати, теплові електростанції, якщо казати про Криворіжжя, це видобувна промисловість, знов-таки, це Криворіжжя, це Кам'янське металургійні заводи, тобто це, по суті, справи енергетичні, металургійні заводи, хімічні заводи, які ще будувалися за радянських часів. Це головні забруднювачі, це по повітрю. Якщо казати по воді, можливо, не всі знають, але головним забруднювачем води, на жаль, зараз є водоканали. Тому що проблема з якістю води і з очищенням стоків, вона дуже гостро стоїть і практично системно не вирішується досі. Це те, що ми кожного року бачимо у серпні місяці, що твориться із Дніпром в результаті. Так, цвітіння, про яке, знов-таки, я з колегами неодноразово казав, це ті проблеми, які особливо у зв'язку із змінами клімату, які ми також бачимо, все жарче влітку, все раніше високі температури, це призводить до так званого цвітіння, евтрофікації і погіршення стану води. Так, я знаю, що стаціонарні станції такі з'явилися, моніторингу повітря. Трошки розкажіть, що це таке, для чого і які результати їхньої роботи? Як ви вже згадали програму екологічну, тобто це також частина виконання екологічної програми. Моніторинг був закладений як одна із таких пріоритетних цілей. Чому? Тому що, щоб казати, з вами також почали бесіду, гірше чи краще стало. Для того, щоб це розуміти
фактично, а не просто на паперах і теоретично, ми маємо вимірювати цей стан. І сама система екологічного моніторингу для цього і створена. Угу. Зараз вона створена у вигляді станції моніторингу. В області зараз функціонує 12 стаціонарних станцій, 2 пересувні, які контролюють понад 15 параметрів, ну, фізико-хімічних параметрів повітря, перш за все головних забруднювачів. І які зараз результати, да? Умовно кажучи, там пройшло десь там чуть більше 2 років з активної роботи, ми охопили цю територію. Головне, що ми реалізували, це найбільш важливіше досягнення, і, можливо, не всі розуміють, але по суті справи, вперше в Україні реалізована норма Орхуської конвенції про доступ до інформації. Зараз завдяки віджету, веб-віджету, це такий застосунок, така програма, яка дає інформацію, онлайн-інформацію, так, про стан в цих 12 точках області. Моніторинг, так. Що як мінімум, тобто ви знаєте, що люди, ми, ну, ще особливо хто ще в радянські часи був народжений, хто пережив Чорнобиль, вони дуже, скажімо так, під тиском можливого приховування інформації, якщо якісь техногенні катастрофи, якщо щось сталося. Так ось ці системи, вони дають можливість, ну, і, скоріше, не дають можливість взагалі приховати інформацію. Інформація з посту без будь-якого редагування йде напряму в інтернет. Тобто всі люди можуть зайти на сайт, і цей віджет, він... У вільному доступі ця інформація є. Він абсолютно безкоштовний, будь-який сайт може собі його поставити. Розташований він на нашому, ну, скажімо так, першочергово на сайті комунального підприємства «Екомоніторинг.Інфо». Можна зайти, там є інструкція і буде супроводження нашого спеціалісту, як розташувати в себе на сайті і бачити, як слідкувати за погодою. До цього це ми вже звикли. Так само можна слідкувати за даними викидів в атмосферне повітря по головним забруднюючим речовинам. Ну, перше питання, чи використовують, наприклад, у нас дуже багато інформаційних ресурсів в області, чи використовують цю інформацію, чи розміщують у себе? Чи слідкуєте ви за цим? Чесно кажучи, я очікував трошки більшого зацікавлення в цьому, тому що я не скажу там абсолютно точно, але зараз не більше, ніж там десяток-півтора сайтів, десь 10-15 сайтів взагалі поставило, не більше. А чому не цікаво тоді, як ви вважаєте, чому не розповсюджують? Це важливо. Можливо, ми інформаційно не допрацьовуємо, тому що, знов-таки, у нашого центру є, ну, свої завдання, і це специфічна задача така, донести цю інформацію, ну, хоча доволі часто я спілкуюся, мої колеги з журналістами, проте, мабуть, ми недостатньо доносимо про важливість, цікавість і необхідність цього. Тому дякую ще раз вам за можливість ще раз розказати людям, що така інформація є, вона вже вам дає можливість знати без будь-якого там фільтру первинну дані приладів, які є сертифікованими в Україні, які є абсолютно легальними. Яка ситуація зараз за вашим вікном? А що, давайте так уявимо, що розповсюджена ця інформація достатньо. Що це дає, розповсюдження? Який результат на екологію, який вплив матиме? Резонанс і що? Саме мінімальне, це, як я вже сказав, то у разі якоїсь там антропогенного, якоїсь катастрофи, щось сталося, так, люди відразу це помітять. Навіть для цього не потрібно буде додатковий, ну, якісь звернення від органів влади. Так, це зрозуміло, це не такий, дай Боже, що так, не дай Боже, сталося, такий так, інструмент вже є. Угу. Друге, це можливість планувати, поки, на жаль, можу констатувати, що системно вирішити проблему ми прямо сьогодні не можемо. Угу. Ну, це окрема там бесіда, чому це відбувається, але ми не можемо. Проте ці дані нам дають можливість принаймні спланувати власну діяльність, активність в тих місцях поблизу, де розташовані пости. Якщо ми бачимо, що є викиди перевищення або там близько до гранично допустимих концентрацій якихось речовин, це означає, що краще не гуляти з дитиною там в цій території, не займатися спортом в цій території. Знов таки, це хтось скаже, це, ну як це, ми обмежуємо себе. Проте це перша інформація. Поки ми не знаємо інформацію, ми не можемо навіть приймати рішення. Це вже перший крок до вирішення питання. Так. Як то кажуть, там про інформований, значить озброєний. І безумовно, це має стати основою для прийняття рішень як органів місцевої влади, так і відповідних органів центральної влади. Якщо
по локальних проблемах. Якщо ми бачимо, що значним внеском у забруднення повітря є, наприклад, інтенсивний рух автомобільний, так то, що там трафіком називають. Якщо ми бачимо перевищення таких, а ми, до речі, бачимо, по таких як діоксид азоту, NO2, озон, це також складові, на яких має вплив і рух транспорту. Так. А вирішення цієї проблеми може бути і зробити локально. Для цього не потрібна національна програма, тобто вирішення, наприклад, там обмежити певний в'їзд там важкого транспорту, або побудувати, умовно кажучи, не побудувати, навіть висадити там зелений бар'єр із дерев на житловому масиві. Тобто це те, що все можливо, у повноваженнях органів місцевої влади не потребує мільярдів. Проте це береже наше здоров'я кожного з нас. Ну і кожен може захистити, там не виходити на прогулянку у цей час, коли там, можливо, там напружений трафік, або там на велопрогулянку. Ну, елементарні такі. Так, да, це елементарні речі, проте це вже вперше, по суті, справи в нашій Україні сучасні. Це ще раз наголошуємо, що корисно розповсюджувати інформацію з цих моніторингових пристроїв. Так? Ну і давайте коротко про плани, будемо завершувати. Ну я не знаю, наприклад, там великі штрафи на підприємства забруднювачі, вони мають вплив? Вони покращують ситуацію? Так, це загальна світова практика. Якщо брати практику, приклад тої ж Західної Європи, то це безумовно, це жорстке виконання законів і штрафи за невиконання, за перебільшення. Як у нас, якщо екологічна інспекція, яка дуже погано працює, і ми, до речі, із колегами вже півроку просимо прийти до обласної ради і розказати, доповісти пана головного інспектора, поки що він просто ігнорує це, тому що дуже важко, щоб ви розуміли, як це складається. У Західній Європі підприємства викликають самі інспекцію, аналогічний орган, бо вони розуміють, якщо вони десь самі пропустять якесь перевищення, то це будуть такі штрафи. Так. Тобто вони самі кличуть, вони зацікавлені. У нас же система навпаки. Не пустити інспекцію, яка і так погано працює, закритися від громадськості. І це дає, якщо будуть чіткі закони, великі штрафи, це достатньо дасть можливість покращити ситуацію. Ну що, чекаємо тоді на покращення законів в Україні, перш за все. Будемо спільно працювати над цим. Дякую вам за участь. Я нагадаю, що спілкувалися із заступником директора з питань екології КП «Центр екологічного моніторингу» Дніпропетровської облради Олексієм Ангурцем, і будемо рухатися далі.